Миколі Петровичу 79 років. Він працює у місцевому будинку дитини та разом із медиками закладу отримав щеплення від коронавірусу. Неділю назад ми проконсультувалися на нас і пішли на тот вакцинацію. Ну, благополучно. Благодаря, що дівчата опитні, я хочу сказати, уважительні. І що, уколи дають хорошо. Вакцинують медиків, працівники мобільної бригади, які пройшли навчання у Києві. Всі вони також отримали щеплення від коронавірусу, каже медсестра Анна Помєшкіна. Я отримала щеплення в п'ятницю, була вакцинована. Які ваше самопочуття, чи були якісь побічні ефекти? Моє самопочуття дуже добре. Наразі мене нічого не безпокоїть. Прививку я отримала 25 числа, це в п'ятницю. Все хорошо, все нормально перенесли. Не боялись, потому что профилактика, она должна быть, это лучше, чем лечение, поэтому профилактика даже легче предупредить, чем потом это все лечить. Нагадаю, 14 тисяч доз індійської вакцини AstraZeneca надійшли на Донеччину 25 лютого. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації Володимира Колесника, вакцинація буде двоетапна. Планують провести щеплення 7 тисячам медиків Донецької області. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.